На українських полях збирають врожай овочів. На Черкащині цьогоріч фермери навіть збільшили кількість посівів під так званий борщовий набір, щоб компенсувати нестачу городини з півдня. У розпалі зараз збір картоплі. Чи гарно вродила, яких цін на неї чекати, розкаже Ірина Васюра. Розумний комбайн вибирає з землі середню та велику картоплю. Така найпопулярніша у покупців. Керує технікою механізатор Володимир Руденко. Розповідає, під картоплею майже 200 гектарів. Свят ножі підкопують цей, по транспортеру виходить картопля наверх. Наверху є такі другі транспортери, на транспортерах стоять такі ліпістки, забирають весь гамус, грудку кидають, начисто, викопує начисто картоплю. Техніку можна налаштувати і під збір буряка чи цибулі. Загалом лише у цьому підприємстві під овочами майже 300 гектарів землі. Площі збільшили, щоб компенсувати брак культур з півдня. Сорти використовують перевірені і доглядають так, щоб якнайменше залежати від погодних умов. Не може бути вона погана. По-перше, у нас є полив. По-перше, сорти вже всі підібрані вже давно. Ну, врожайність від 40 до 80 тонн, все в залежності від сорту картоплі. Нема дощів, ось у нас поливна машина, ми включили собі дощ, з цим проблем немає. Томати та огірки вже зібрали. У землі ще на кілька тижнів лишаються морква та буряк. Їх засіяли 40 гектарів. А от картоплю вже везуть для сортування. Цього сезону зібрати планують 12 тонн сортової картоплі. Мало дрібної, багато великої, хорошої картоплі. Врожай цей год хороший. Зберегти ринкову ціну на якісні овочі вдається за допомогою сучасних овочесховищ. Тут слідкують за температурним режимом та якісним зберіганням культур. Ми можемо, во-первых, хранити довше. І качество хранення в сучасних овочехранилищах намного по-другому. Тобто качество хранення. Практически овощ не отличается. Первый месяц или под конец сезона мы продаем. Она хранится практически в идеальном состоянии. Загалом Черкащина вважається перспективним регіоном щодо овочівництва. Полів під ці культури в області після повномасштабного вторгнення стало більше. Овочевий набір, що ми його називаємо борщовий набір, збільшився в часті саме овочевих культур з 10 до 15%. І тенденція, що ми можемо саме Черкащина видавати в рік до 350-380 тисяч тонн саме цього набору. А гарний врожай дає надію на прийнятні для споживача ціни. Нині, у порівнянні з минулим роком, вартість деяких овочів навіть нижча, кажуть підприємці. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».